Це кожну хвилину вам приносять, далі холерична підписка. Так, сотні, тисячі звернень щодня треба підписувати. Але це показує, що люди довіряють, що люди підтримують. І бачите ж, не по кабінетах ховаюся, а публічно кожен має можливість прийти, подивитися, які звернення підписую. Дати навіть своє звернення, в кого є. Вони чиновники.